Доброго дня, шановні колеги. Спеціалізована вчена рада для проведення захисту дисертації на здобуття ступеня доктора філософії Владислава Сергійовича на тему методи та моделі управління інформаційно-психологічним впливом у соціальних мережах за спеціальністю 122 комп'ютерної науки. Було утворено рішення вчені ради Національного авіаційного університету від 18 жовтня цього року, затвердженим наказом ректора НАУ від 20 жовтня цього року. За номером 435 про ОД. Наступному справі. Голова Ради. Надюк Сергій Олександрович, доктор технічних наук, професор, декан факультету комп'ютерних наук та технологій Національного авіаційного університету. Рецензенти. Козловський Валерій Валерійович, доктор технічних наук, професор, завідувач кафедри засобів захисту інформації, факультету кібербезпеки та програмної інженерії Національного авіаційного університету. Присутні. Сидорченко Вікторія Миколаївна, кандидат технічних наук, доцент кафедри комп'ютерних інформаційних технологій факультету комп'ютерних наук та технологій Національного авіаційного університету. Присутня. А також опоненти. Грищук Руслан Валентинович, заслужений діяч науки і техніки України, доктор технічних наук, професор, начальник Центрального науково-дослідного інституту Збройних сил України. Присутній онлайн. На місці, да, я є. Чудово. Та Опівський Іван Романович, доктор технічних наук, професор, завідувач кафедри захисту інформації Національного університету Львівська політехніка. Теж присутній онлайн. Так, присутній. Добре. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 12 січня 2022 року номер 44 про затвердження порядку присудження ступеня доктора філософії та скасування рішення разової спеціалізованої вчені ради закладу вищої освіти наукової установи про присудження ступеня доктора філософії зі змінами від 21 березня 2022 року публічний захист дисертації проводиться на засіданні ради з використанням засобів відеозв'язку в режимі реального часу. Всі члени ради є присутніми. Відповідно до пункту 25 абзацу 1 порядку присудження ступеня доктора філософії та скасування рішення разової спеціалізованої вчені ради, затверджено Кабінетом міністрів України від 12 січня 2022 року, засідання ради можна вважати правомірним. На порядку денному у нас одне питання. Захист дисертації Григоря Владислава Сергійовича на здобуття ступеня доктора філософії з галузі знань 12 інформаційних технологій за спеціальністю 122 комп'ютерні науки. Тема дисертації – методи та моделі управління інформаційно-психологічним впливом у соціальних мережах. Робота виконана в Національному авіаційному університеті. Науковий керівник ГІЗУН Андрій Іванович, кандидат технічних наук, доцент кафедри інженерії програмного забезпечення Національного авіаційного університету. За попереднім погодженням здобувач буде проводити захист українською мовою. До спеціалізованої вченої ради від здобувача надійшли такі документи. Заява про прийняття дисертації до розгляду, дисертація в друкованому та електронному виглядах, копії всіх наукових публікацій, що зараховані за темою дисертації, академічна довідка про виконання відповідної освітньо-наукової програми за спеціальністю комп'ютерних наук, висновок наукового керівника, який є позитивним, висновок про наукову новизну, теоретичне та практичне значення результатів дисертації, відгуки опонентів, які теж є позитивними. Всі документи відповідають встановленим вимогам. Дисертація до захисту подається вперше. Чи є, шановних членів Ради, запитання до особистої справи здобувача? Немає. Немає. Тоді продовжуємо нашу роботу. Слово надається здобувачеві. Будь ласка, Олександр Сергійович. 15 хвилин. Добре. Доброго дня, шановні члени спеціалізованої ради. Я Андрій Владислав Сергійович, хочу представити доповідь за темою дисертаційного дослідження методи та моделі управління інформаційно-психологічним впливом у соціальних мережах. Науковий керівник ГІЗУН Андрій Іванович.
Я думаю, ні для кого не секрети, що інформаційна психологічна безпека в нашій дні займає вже місце, і вся відповідність, вона надзвичайно сильно поширена під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації у лютому 22-го року. Адже інформаційну сферу виділяють як однією із компонент війни. В цілому інформаційна безпека, інформаційна психологічна безпека її працює в комерційній сфері, за які інформаційним впливом досягається перевага над конкурентами і здійснюється управління іміджем самого компанії, органу конкурента. У політичній сфері інформаційний вплив використовується для насадження ідеології та для підтримки дій певної влади, для отримання прихильності народу. Та передусім у військовій сфері – це дезорганізація військ противника, підтримка населеннями операції Збройних сил, а також морально-психологічне забезпечення військових службовців. Метою моєї дисертаційної роботи є забезпечення процесів виявлення, ідентифікації та оцінення інформаційно-психологічних виявів за рахунок розробки методів та на їх основі автоматизованої системи управління інформаційно-психологічного впливу, що здатні функціонувати в самоформалізованому нещитковому середовищі, якими є соціальні мережі. Об'єктом дослідження є процеси виявлення, ідентифікації та оцінення інформаційно-психологічного впливу в соціальних мережах. Предметом дослідження є моделі та методи виявлення, ідентифікації та оцінення інформаційно-психологічного впливу у соціальних мережах. Для поставленої ефективи ми поставили відповідні задачі. Це провести аналіз заявних теоретичних підходів та засад виявлення, ідентифікації та оцінення інформаційно-психологічного впливу, розробити моделі відображення інформаційно-психологічних впливів в інформаційному просторі, розробити метод виявлення та ідентифікації інформаційно-психологічного впливу, який буде ефективний під час аналізу каскаду інформаційних повідомлень, розробити метод оцінювання критичності інформаційно-психологічного впливу, розробити систему управління інформаційно-психологічним впливом та розробити програмно-апаратний комплекс на основі системи управління інформаційно-психологічним впливом. Наукова новизна одержаних результатів полягає в тому, що отримувати те, що по розвитку процеси моделювання інформаційно-психологічних впливів за рахунок їх представлення у вигляді цільової, що включають такі елементи, як вид інформаційного простору, мета та час дії інформаційного психологічного впливу і набір показників та інтегрованої моделі інформаційно-психологічного впливу. А також у тому, що вперше розроблено метод виявлення та ідентифікації інформаційно-психологічних впливів. Отримали подальший розвиток підходи та методи оцінювання інформаційно-психологічних впливів за рахунок розробки методу оцінювання інформаційно-психологічних впливів, що засновані на опросі нечітких оціночних параметрів та застосуванні запропонованої інтегрованої моделі інформаційно-психологічного впливу, який дозволяє оцінити дію інформаційних впливів на інформаційне середовище. А також тому, що вперше розроблено структурні рішення системи управління інформаційно-психологічним впливом, які за рахунок поєднання від системи моніторингу, виявлення та ідентифікації інформаційно-психологічного впливу і системи оцінювання відеосистему використання методичного впливу, які дозволяють забезпечити автоматизацію процесів управління впливом. Практичне значення елементу полягає в тому, що запропоновані моделі методів системи можна використовувати при дослідженні інформаційно-психологічного впливу в соціальних мережах на особу та суспільство. У тому, що на основі запропонованих методів та системи управління інформаційно-психологічного впливу розроблено програму апаратний комплекс на базі методів спайлів, які мають модульну структуру, що дозволяє використовувати нейронні мережі для аналізу інформаційних потоків. Розроблений програмно-апаратний комплекс може використовуватись під час оцінювання впливу на аудиторію окремої сторінки соціальних мереж, каскаду інформаційних повідомлень, а також окремо взятого допису. Розроблена система управління інформаційно-психологічного впливу є достатньо ключовою для зміни та перерахунку технічних та оціночних параметрів. Під час підготовки до дослідження нами було проаналізовано досить велику кількість різних наукових підходів та досліджень щодо аналізу інформаційних потоків у соціальних мережах та, в принципі, інформаційних потоків у традиційних засобах масової інформації. На даному слайді ми виділяємо, на нашу точку зору, найбільш значущі, можете з ними ознайомитися. Також нами було проведено дослідження, які зараз засоби вже наявні та на ринку, які можна використовувати попередньо їх припавши. Ви можете побачити, що зараз на ринку України працює кілька таких засобів. Це всі мови йде про відкриті, які не використовуються там у спеціальних службах та в різних воєнізованих формуваннях. Ми помітили, що їхньою особливістю є те, що вони не дозволяють ідентифікувати інформаційні кампанії і інформаційну саму компанію. Тобто компанія, яка закуповує такий апаратний комплекс, вона має змогу лише оцінювати конверсію власних рекламних засобів, наприклад.
і успішність, популярність свого бренду в соціальних мережах. На даному слайді ви можете побачити нашу модель представлення реалізації інформаційно-цивічного впливу. Тобто у нас є зловмисник, який починає приймати повідомлення, які на свідомість людини, підсвідомість людини та підсвідомість групи людей. Після цього обов'язково завжди здійснюється перевірка ефективності цих повідомлень, і у випадку, якщо не відбулася зміна по світогляду або зміна погляду групи осіб соціуму, це повідомлення відправляється назад до зловмисника, він його коригує та запускає іншу інформаційну кампанію. Світова модель представлена кортежем. Членами кортежу є методи інформаційно-психологічного впливу, просір, щодо якого здійснюється інформаційно-психологічний вплив, час впливу, мета впливу та набір контрзаходів. Функціональну модель також представляємо у вигляді кортежу. Членами цього кортежу є набір методів інформаційно-психологічного впливу, набір ідентифікуючих параметрів інформаційно-психологічного впливу, а також набір оціночних параметрів інформаційно-психологічного впливу. Останнім елементом даного кортежу є множина реалістичних правил, за яких здійснюється ідентифікація виявлених методів інформаційно-психологічного впливу. Що по суті є логікою реалістичної зв'язкової комбінації ідентифікуючих параметрів відповідного їх конкретного типу і КВ. Існує багато класифікацій різних методів інформаційно-психологічного впливу. Наприклад, це за джерелом загрози, за розмірами заданого спектру, за ступенем впливу, за природою поширення. У нашій роботі ми виділили методи інформаційно-психологічного впливу, а також намагалися дати їм якусь класифікацію. Ми на підставі цього представляємо власну класифікацію методів, і вона полягає в тому, що ми їх ділимо за двома ключовими характеристиками. Це за способом дії на об'єкти, які критично сприймають інформацію, і об'єкти, які не критично сприймають інформацію. Методи, які належать до групи об'єктів, які критично сприймають інформацію, це переконання, психологічні ізоляція та примус, а які не критично сприймають інформацію, дезінформація, пропаганда, навіювання, зараження, маніпуляції та рептилії. Ідентифікатори інформаційного психологічного впливу. Вони зв'язують елементи з певним видом інформаційно-психологічного впливу, тобто формують набір унікальних параметрів, з яким конкретний вид можна ідентифікувати. Бачите, це методи поставлені на слайді. А далі ідентифікуючі параметри. Ми визначили наступні ідентифікуючі параметри. Це види подібність, зростання емоційності, зростання традиційності, збільшення сенсаційності, тональність, взаємозвучення дій суб'єктів здійснення, а також час проведення. А також зв'язали ці ідентифікуючі параметри з кожним конкретним видом інформаційно-технологічного впливу. Після цього ми перейшли до побудови еталонів. Еталони будувалися відповідно до методу лінгвістичних змін з використанням статистичних даних. На першому етапі відбувається формування множини всіх можливих ідентифікаторів лінгвістичних змін експертів та множини ідентифікаторів лінгвістичних оцінок. На другому етапі відбувається формування множини ідентифікаторів інтервалів і підмножини таких ідентифікаторів відносно конкретного контрольованого параметра. Формування загальної таблиці оцінок та неї основі базової матриці частот, формування похідної матриці частот, розрахунок матриці належності і результати обчислень, що дозволяють нам обрахувати безпосередньо симілітети. Ось на слайді ви можете побачити формалізовану процедуру побудови еталонів, яку взяли на приклад. І можете побачити, що самим результатом є графік функційної реакції термін. У подальшому, для того, щоб визначити пакети вертикалей, ми будемо враховувати вісенхек, але пізніше я про це також повідомлю. Після цього ми розраховуємо реалістичні правила. Встановлено, що посточні значення параметрів кожного набору характеризуються багатьма правилами середовища в даний момент часу, формують ідентифікатори поточного стану через їх співвідношення з задоволеними значеннями відповідних параметрів. І ось після всіх підрахунків ми представимо, наприклад, для методу ікове переконання набір реалістичних правил. Варто зазначити, що моїм опонентом Руслана Володимировича Тришуком у відгуку було зазначено зауваження, що побудова реалістичних правил, ми визнаємо, там дійсно присутня технічна помилка. І ось ми тут презентуємо вже правильне розрахунок конкретних реалістичних правил для методу переконання. Після цього ми переходимо до оцінки рівня критичності ситуації. Кожен інформаційно-психологічний вплив характеризується рівнем критичності і задається відповідною множиною. Після цього рівень критичності визначається через параметри оцінки критичності ситуації з урахуванням їх вагових коефіцієнтів.
встановлено 4 критичності можна описати, врахувавши функціональні залежності між параметрами оцінки рівня критичності відношення. Рівень для рівня критичності оцінки критичності ситуації ми також вели оціночні параметри. Ми використовуємо дані, коментуються в аргументації, узгоджені з нормами загальної суспільної оцінки, реакції громадськості, використання фактора тривожності, швидкість розповсюдження, кількість вражених сил, а також предації. Оцінка рівня критичності, а саме розрахунок коефіцієнтів важливості наразі представлені на даному слайді. Ми використовуємо вагові коефіцієнти. І табличка для кожного оціночного параметра. Рівень критичності оцінюється шляхом з врахуванням визначених коефіцієнтів важливості і формується на чітке число. Формовані на чіткі числа порівнюються з оціночним еталоном за одним з методів порівняння. Для даних сіл ми використовуємо метод формування аркадіальної нормалізації нечіткого числа і метод визначення критикуючих термінів. Для нагодів протидії ми використовуємо більше менше приділили цьому увагу, але ми виділяємо, що у соціальних мережах зараз найбільш поширені два методи протидії негативному інформаційному впливу. Передусім це використання технології штучного інтелекту, які постійно сканують посібності в соціальних мережах, і вони блокують дописи користувачів. Тобто можна взагалі заблокувати або цю сторінку, а також eBay-банк. eBay-банк полягає в тому, що користувач як не публікує пости, вони не публікуються, а вони не демонструються в його аудиторії, навіть по підписникам. Ми використовуємо кожен індекс джерела інформації. Це буде по-дальшому використовуватися під час на нашому програмно-аналітичному комплексі. Для того, якщо ми побачимо якусь оцінку дописа, наприклад, певного, або потоку інформаційних дописів, щоб ми могли одразу зрозуміти операторів, точніше, що це джерело негативне до нас налаштоване, типу, на нього треба звертати особливу увагу. Метод виявлення ідентифікації інформаційного психологічного впливу зараз представлений на слайді. Ви його можете бачити, що на першому етапі відбувається формування множення зелених значень. На другому етапі відбувається формування зв'язок базових характеристик з кожним методом типера. На третьому відбувається формування зелених значень. І так далі. Ми бачимо це ваші питання. Схожий і також і розроблений в основі цього і метод оцінювання критичності і метод інформаційного циклічного впливу. На першому етапі ми формуємо множину оціночних параметрів, на другому етапі формуємо зв'язки з оціночних параметрів з конкретними впливом, на третьому ми управляємо коефіцієнти важливості і розшуємо їх. На четвертому ми проводимо класифікацію параметрів нічних, на п'ятому обробляємо значення і формуємо на жодному формуємо рівень критичності. Система управління інформаційного психологічного впливу складається з трьох складових частин: це підсистема моніторингу, підсистема виявлення та ідентифікації, а також підсистема оцінювання. Підсистема моніторингу вона дивиться на слайді через те, що вона складається із датчиків, які по суті тільки сканують інформаційний простір і видавлюють ту систему інформації. Система архітектура і система виявлення та ідентифікації інформаційно-психологічного впливу зараз представлена на даному слайді. Вона складається, має модульну схему, складається з кількох відповідних модулів. Це модуль формування теорії терористичних правил, модуль первинної групи ідентифікуючих параметрів, модуль вторинної групи ідентифікуючих параметрів, а також модуль виконання нечітких операцій і модуль представлення результату. Це зроблено для того, що система повністю відображає по суті метод виявлення та ідентифікації інформаційно-психологічного впливу. Далі архітектура підсистема оцінювання інформаційно-психологічного впливу, вона також має схожу модульну структуру і складається з кількох модулів. Це модуль первинної групи даних, модуль обрахунку коефіцієнтів важливості, модуль операції нечіткої логіки, а також модуль формування відображення результатів. Наша програма правда добре була розроблена на базі однака фокусфайту, тому що він забезпечує відповідні потужності і має також модульну структуру.
Це значить, що він виступає в ролі певного конструктора, на який ми можемо навішувати якусь певну свою логіку, і завдяки використанню механізмів штучного інтелекту він може опрацьовувати певні сценарії виконання операцій. Ви можете побачити зараз, як даний програмний апаратний комплекс вже оцінює, виявляє методи конкретно поставлені всередині, а зверху представлена схема, як їх в принципі працює. Даний програмний особливість даного програмного апаратного комплексу є також використання модулю Niagara Files. Niagara Files це такий каскад з різних сценаріїв. І ось саме цього комплексу представлена схема цього каскаду сценарію. Тобто, як йдуть спочатку датчики, звідки береться інформація з телеграма, з твіттера, з інстаграма та фейсбука. Ця інформація потрапляє далі на модулі уроки і проходить, і вже далі це вже конкретно поставлено модуль навчання, там знаходяться безпосередньо самі нейронні мережі, і відбувається опрацювання текстової інформації. Особливість цього комплексу є також, що він за прямим посиланням він розбирає відео і аудіо інформацію, тобто він його дескриптує в текст, а далі вже опрацьовує сам текст і підтримує багато мови. Тобто в нього є багато мови, можемо забрати там інформацію, яка написана така на французькій мові, а він буде зробити на українській. Там є незначна поверхня в основному перекладі, що це залежить від того, там відео, наприклад, якою мовою, чи сюди самого звуку нормально було. На даному слайді також представлено один із модулів проходження інформації у комплексі Niagara Files. Під час експериментального дослідження ми провели три серії експериментів. Під час першої серії експериментів ми досліджували джерело інформації. Ми у 2021 році аналізували білоруські опозиційні телеграм-канали і оцінювали їх ефективність. Під час аналізу потрапили близько 6000 дописів. Ми можемо побачити рівень критичності на кожному з сьогоднішніх параметрів телеграм-каналу НЕХТА, наприклад. І скільки зазвичай в них було виявлено різних методів нанесення психологічного впливу. А в правому нижньому віконечку можна побачити конкретні дописи вже в аудіо. Під час другого експерименту ми дослідили потоки повідомлень. Це дослідження відбувалося ще під час повномасштабного вторгнення і захопило його частину. Для того це робилося, щоб можна було, передусім, оскільки росіяни постійно бомбардують наш інформаційний простір, для того, щоб виявити на ранньому етапі їхні спеціальні інформаційні операції. Тому ми аналізували їхню сітку телеграм-каналів, таких як Резидент, наприклад, Картель, Зрада і інші. Варто зазначити, що під час вторгнення росіянами було створено ще такі дві глобальні мережі сіток. Це передусім міста з приставкою РУ, але вони після того, як виступали, повидаляли. І також телеграм-канали військових формувань, Крамедужний плацдарм та інші. Тут ми можемо побачити рівень критичності потоку повідомлень, а також слайді представлено, що теми багато. Вони подавалися постійно в негативному контексті, також відбувається різня і вони сили України несуть надзвичайно великі втрати для того, щоб підірвати морально своїх читачів. На третьому етапі ми оцінювали одне повідомлення. Ми обрали для цього згадку про Національний лісовий університет в українській правді про кубок ректора і намагалися висунути його критичність. І враховуючи цей критичність даного допису конкретного складає 826 тисячних. Тобто вона має дуже питання система, цей допис був дуже критичний. Перейду до висновків. У дисертаційній роботі на основі запропонованих методів та проведених експериментальних дослідження реалізовано систему управління психологічних впливів. Полі даної роботи було виконано ряд науково-технічних задач, а саме було проведено аналіз сучасних теоретичних підходів та засад виявлення ідентифікації та оцінювання інформаційного психічного впливу, було проведено дослідження сучасних систем аналізу та ефективності публічних сторінок у соціальних мережах, було розроблено метод виявлення та ідентифікації інформаційного психічного впливу, було розроблено метод оцінювання критичності інформаційного психічного впливу. На основі цих двох методів було розроблено систему управління інформаційного психічного впливу. Вже на її основі розроблено програмний апаратний комплекс для управління інформаційним психологічним впливом.
и работу главного программного аппаратного комплекса было обеспечено экспериментальным шефом. Я думаю, шановні члени ради, будь ласка, запитання до доповідача. Можуть ставити питання, як члени ради, які присутні, звісно, так, і знаходяться онлайн. Будь ласка. Давайте я почну. Будь ласка. Значить, скажіть, будь ласка, ну, ви в цілях, так? Ви кажете, що ви розробили новий метод, а його висновки не показали. Чи може я не побачив? Мене цікавить, ну от дивіться, висновки. Проведено. А от вперше розроблено метод. Так, от скажіть, будь ласка, що ви вперше зробили щодо виявлення та ідентифікації інформаційно-психологічного. Наш метод базується, оскільки метод виявлення інформаційних цих штук не дійсно існують, якщо ми сперечаємося. Погоджуємося, ми саме розробили перші методи виявлення та ідентифікації. Тобто ми не тільки кажемо так, ну, що є там інформаційно-психологічний вплив, що його немає, ми говоримо конкретно про якийсь голови. Тобто ці два поняття не працюють у стресі між собою. А також цей метод базується на... Ви можете показати слайд, в якому ви тикаєте і кажете, що я це вперше довів. Так. Поїхали, значить, от. Формування множин еластичних правил – це не є новизна. Ну, це, як кажуть, дуже відома річ. Так, що особисто вам представити? Особисто нам представити це формування множини еластичних ідентифікаторів, це в етапі 4, формування від множини. Стоп. Так, значить, особисто вами формування множини лінгвістичних ідентифікаторів. Я правильно розумію? Да, і ви кажете, що ви на це, значить, маєте авторське якесь відношення. Я правильно розумію? У контексті інформаційно-психічного впливу, так. Потім процедура прийняття нової вишка. Тут сама суть перемагає у цього методу, типу, що воно визнає. Саме у ідентифікації. Формування множини параметрів ідентифікації конкретного типу. Перше, це значить, що до вас це ніхто не робить. От в мене питання, що на 26-му слайді, так, то, чого до вас ніхто не робить. Те, що ви кажете, це знайшло подальшого розвитку. З цим я погоджуюсь. У мене питання до слова вперше. Ви кажіть мені, що тут вперше. Процедура порівняння поточних параметрів запропонована згідно з реалістичним. Добре, оце, да, можна її розшифрувати? Так, є якийсь слайд. Процедура порівняння поточних параметрів. От в мене навіть тут є еталон, де я хотів питання задати. Еталони мінус нуль. Ну, будування еталонів, це ж не нове. Так? Чи ви це, як кажуть, на це претендуєте авторський прав? Тому що у сфері інформаційного протиборства ніхто не використовував нічні множини для виявлення та ідентифікації. Я зрозумів. Окей, з цим погодимось. 12-й шоу. От в мене таке от дуже, ну, от у вас ПІТ, так? Uh-huh. Скажіть, будь ласка, в яких одиницях воно вимірюється і в яких границях воно може бути? В якому дорозі? У множині, воно вимірюється якісними характеристиками. Це вирогідностна характеристика чи як? Так, це ймовірність. О, да. Ймовірність. Чудово. Яка? Середньоквадратичне відхилення, дисперсія. Що? Більш того, якщо це вірогідність, то це від яких межах виміряється вірогідність? Тут ми якраз оцінюємо ймовірність появи конкретного методу інформаційно-психічного впливу. Ми використовуємо в роботі воїна, на жаль, на слайді не вийдеться, середньоквадратичної ймовірності, і ми оцінюємо, що якщо вона досягає, наскільки вона по шкалі близько 5,
за його вірність. У вас є вірність близько п'яти? За його вірність, мабуть, мені треба подумати свою очну цифру, там, якщо почав вище до 11, то типа, його вірність появиться так. До 11, сплошний рівень критичності, я розумію. Давайте 27-му слайд. Так. А, ну вот, я для себе вот это вот пішов, я, походу, ви вже відповіли, так, на питання. Так, далі я вже копати не буду, вже зрозуміло, 33-й слайд. О, значить, от тепер дивіться, якщо взяти у процентному відношенні, так, от скажіть, будь ласка, у цій схемі, так, яку ви показуєте, то знову ж таки, ви як показуєте, як, ну, ви тут щось зробили, чи просто нам показуєте для мощності? Це для мощності, напевно. Ну, дивіться, для мощності я бачу, що тут все робить Айва. От, де тут ви? Скажіть мені, будь ласка. Дивіться, у даному контексті типу, Айва взагалі був створений для того, щоб можна було характеризувати інформацію під час перенесення його з одного місця до іншого. Потім почав розвиватися вже, ну, великий програмно-апаратний комплекс. В даному контексті ми використовуємо, налаштовуємо, по-перше, конектори, забираємо контент звідти. Тобто Айтон сам він не рухається нікуди, він просто стоїть в одному місці. Ми налаштовуємо конектори, і ми йому сказали, що саме шукати і як саме шукати. Воно переходить в модуль управління безпосередньо. Ми запропонували в модулі управління нейронні мережі. Після цього ми проводимо аналітику, також конкретно вказали, як обробляти цю аналітику, за яким алгоритмом обробляти і що саме рахувати. І, ну, ви результати там вже так само вказали, що нам це позначення повинні позначення вибирати не дає. Це ми далі зрозуміли. А тепер в мене таке питання. Скажіть, будь ласка, а звідки ви ці айдолки? Конкретно цей айдол виявив через своє дослідження, використовує його демо-версію. Там було обмеження на шлях подію, а також обмеження на використання пам'яті, там менше було оперативної пам'яті. Навіть якщо я поставив на певні поки, мене на демоверсію зробити їх запустити. Слухай, ж безкоштовно взяли їх демоверсію пам'яті? Ні, потім вже на моїй роботі, ми вже вивели з цієї версії, вже гралися по місці на цій версії. Я зрозумію. Все, в мене питання. Дякуємо. Що, будь ласка, запитання, колеги? Будь ласка. 21 слайд. Метод визначення критичності. Рівні критичності. Скажіть, будь ласка, ви встановлюєте якісь параметри, де ви їх берете, основі чого, якісь були розроблені до вас методи, чим відрізняється? Якщо ми беремо поточне значення оціночного параметра, це не чітке число, і переможемо його на коефіцієнт можливості. Тобто, звісно, коефіцієнт можливості, коли мама має розроблення. За основу ви ніяк не брали, так? Це ваші запропоновані вами акції. Не існувало. Це навіть постійно кризова ситуація на сильному будівлі системи. Ви його обрали, так його готували під нашу проблему. Добре, так, наступне запитання. У вас є програмна реабілітація, та і є відповідний акт впровадження. Там є таке поняття показники, яким чином ви їх досягали, в яких там межах. Подивіться, розкажіть про показники ефективності. У вашому впровадженні ми показниками ефективності визначалися, там були три характеристики. Перша характеристика – це кількість відвідування все одно в соціальних мережах, типу, що вона вчисла. Потім друга характеристика була з така опосередкованого вплив конкурсу на цю характеристику, це кількість відвідування цього підприємства. Вона також вчисла. Третя характеристика – це кількість коментарів і кількість взаємодії з тим. Всі три зросли? Так.
Там була проблема прямо в тому, що дане підприємство характеризувало свою пасивну політику. Не функціонали кілька сторінок, в соціальних мережах не вистачало часу їх елементарно вести. Вони на деякі закрили, ну я ще прибував усунув комісійську стратегію. Бачив, що конверсія від їхньої пописів дуже низька. Останнє запитання. У вас там була таблиця порівняння, ну таблиця підходів різноманітних, які ви аналізували в першому розділі, можливо, на базі яких потрапляли свої методи. Чи є у вас подібна таблиця, що ви розробили, порівняння, які у вас будуть показники? Тут, якщо ви по цій таблиці порівняли саму підтримку даними продуктами різних які вони можуть це робити. Там, наприклад, виявлення згадок про сторінку, виявлення трендів, оцінення дописів. То ми своїм комплексом також впроваджуємо роботу кваліфікаційних характеристик, які не відповідають інформаційній кампанії, а також оцінювальній кампанії. Дякую. Питання немає. Дякую. Шановні колеги, Іван Романович, бачу, включив мікрофон. Так, можна. Доброго дня, чути мене? Так, давайте тоді я розпочну, давайте з того слайду навіть почнемо. От у вас є ефективність. Так, скажіть, будь ласка, от ви створювали свою програму, а чим існуючі програми, в принципі, не задовільняють по тим вимогам, самі не задовільняють використовувати їх для соціальних мереж? Ви якось наводили порівняльну характеристику ефективності даних розробок? Чи ви мали десь певні критерії, за якими ви вирішували, чи вони підходять, чи не підходять? Мова йде про те, що недостатньо інформації для ґрунтовності тематики. Тобто треба показати проблему, яка існує, а я на слайді, на жаль, не побачив. І навіть оцей порівняльний аналіз, він би міг би підкреслити дану проблему, але ви її не підкреслите. Може ви хоча б усно скажете про це? Так, дякую за запитання. Ми намагаємося виробляти ці програмні засоби, вони дають можливість оцінити, там, наприклад, реклама компанія, тести і рекламу соціальні мережі. Так? Для того, щоб оцінити її ефективність, там йде оцінка кожного просто окремо. Наш комплекс дозволяє зекономити час оператора або там СМ-менеджера, а який це буде робити значно, і можна цього інформаційної компанії, тобто повідомлення, яка мене видає. От ви кажете, зекономити час, але чи не зменшиться ефективність роботи систем, тобто виявлення відповідно даного інформаційного психологічного впливу? Якщо система активно налаштувати, то ефективність цього не зменшення, адже вона так само підтримує кілька, ну, якщо йти суто по цим характеристикам, вона підтримує підвищення кілька соціальних мереж, вона має захист виявляти згадки про конкретну сторінку або про нас конкретно. Вона може виявляти тренди, які йдуть в контексті тональність, навіть з якою ми говоримо це. Може також одразу оцінити об'єкт окремо дописа і показати їхню ефективність кількох одразу дописів і спланувати ще кінці на пісні. Добре, допустимо. Відкрийте 37-38 слайд. Ну там у вас є результати експерименту. Так, ну, допустимо, як підтверджується достовірність отриманих даних? Достовірність отриманих даних підтверджується тому, що нами було проведено переважно два дослідження. Перше дослідження проводилося безпосередньо з нами експертами, їх було 10 чоловіків, які проводили це поза конкурсом. Тобто, грубо говорячи, давали відповідь на запитання, ставили оцінки оцінювальні та інших параметрах. І переважно було запущено також і комплексом, і на основі порівняння цих професійних, таким чином підтверджується. Добре, то виходить, що ваша система як? Швидша за існуючі аналоги, але ефективність її не падає, чи вона ефективніша є за існуючі аналоги, в тому числі і за рахунок швидкості? Так, вона ефективніша за існуючі аналоги, в тому числі і за рахунок швидкості, а також за тим, що вона оцінює як якісно, так і кількісно дає розуміння про певні тренди
потік повідомлень, які є. От чому я це питаю? Тому що ви використали експертну оцінку, в принципі, використали експертну оцінку на основі думок яких експертів? Чи це були експерти от, українського, тільки з України, чи відповідно міжнародні експерти? Оскільки зараз все-таки ситуація в Україні говорить про те, що наша, будемо сказати, ментальність і психологія на теперішній час, вона може по-іншому трактувати певну інформацію. Я зрозумів, ми також під час безпосередньо експертних оцінок намагалися їх унормувати. Ми здійснювали відкидання там аномальних найбільшої величини отримання, аномальної найменшої отримання величини, і намагалися обрахувати середнє арифметичне. Також були залучені експерти максимально різних сфер і галузі, тому що отримати таке середнє арифметичне, що в нас відбувалося традиційна покупка, яка кажете. Що, наприклад, ми спитали там всіх журналістів, да, отримали одне спитання, військових отримали інше. Так, добре, дякую. Ну, в принципі, кажу, от основне таке от зауваження, яке я вже зараз кажу, що вам треба було підкреслити на слайдах, все ж таки, що у вас система є ефективніша і в певних критеріях є кращою. І ще, будь ласка, 13-й слайд, от якраз останнє питання, якраз в мене по тому і було, по експертним оцінкам і про те, як ви класифікуєте, наприклад, ту інформацію, яка у вас є на слайді. Тобто, відповідно, на основі чого ви можете говорити, що це є інформація, яка критично приймається і яка не критично приймається, оскільки все ж таки зараз в Україні доволі велика кількість інформації може прийматися все ж таки критично. А ви тут навпаки, от, навіть та сама дезінформація в певних моментах, вона дуже критично сприймається суспільством. Так, Міся, всі методи ми виділяли на основі наукової вартової літератури, тобто і потім якось намагали їх аналізувати. І які класифікації ми дивилися, то ми не могли, наприклад, от, маніпуляції внести автоматичне навіювання, да? Не могли конкретно віднести до якоїсь класифікації, тому що навіювання працює, як може як природньо виникнути, може і штучно виникнути через певні події, наприклад. І тому дана класифікація не відноситься там безпосередньо роботи з експертами, або вона сформована після формування переліку безпосередньо методів, як ми сьогодні говорили, це наша авторська писання. Так, дякую. Ну просто щоб ви розуміли, що по суті діла Владислава, коли є відкрита війна і коли є гібридна війна, то певні методи вони по-іншому себе проявляють. І навіть сама та експертна оцінка, яку проводиться експертами, вона може бути далеко різною, якщо ми беремо експертів міжнародного формату, наприклад, чи наших внутрішніх експертів. Там доволі сильно психологія може змінитися. Тому тут за ці моменти в подальшій роботі, будь ласка, зверніть увагу на це. Добре, дякую, в мене питань немає. Дякуємо. Руслан Антонович, чи є у вас запитання? Дякую, шановний голово. Так, шановний здобувач, в мене наступні до вас є запитання. На початку доповіді ви вели мову і почали з того, що питання інформаційно-психологічної безпеки, як ви її назвали, є дуже важливим. А які у вас, яка у вас спеціальність до захисту? Комп'ютерна наука. 12-та галузь знань? Інформаційні технології? Так. Так? Ну, на мій погляд, можливо, трішки було по-іншому поставити акцент. Мабуть, доцільно було сказати, що існуючі інформаційні технології виявлення інформаційно-психологічних впливів є достатньо неефективними, недієвими, тому виникає потреба їх там удосконалення, розвитку і так далі. Куриця, яйце трішки, ну, на мій погляд, акцент мав бути інший. Якщо можна, 10-й слайд покажіть мені, будь ласка, я хочу запитати ось по цьому слайду, по моделі, яку ви запропонували. Ну, будь-яка модель, вона повинна бути верифікована, тобто перевірена на предмет збіжністю з тими процесами, які ви досліджуєте. Питання ось яке. А якщо ціль впливу не досягла ефекту і зміна світогляду і поглядів того, на кого не впливали, не відбулася, то як ця модель буде функціонувати?
Також тут можна побачити стрілочку від зміни поглядів сотрудників, яка веде назад до свого мисника. Ця стрілочка демонструє саме оцінку і ефективності цих повідомлень, які не були сформульовані до цього покійно післані. І якщо після вони не були неефективними, то він їх змінює, коригує певним чином або змінює подачу цих меседжів. Дякую. А от далі можна 25-й слайд? Таке загальнометодичне запитання в мене до вас буде. 25-й слайд. Методика протидії. Скажіть, будь ласка, що ви маєте на увазі під поняттям методика? До тих поняття методиків, я розумію, що ви говорите, щоб не вдало використане даний термін. Так, ми з ним погоджуємося, під методикою ми бачимо певний перелік заходів, які може бути використані спеціальні питання методики, або для чого. Ну, справа в тім, що методика, мабуть, це той методичний інструментарій, який дозволяє досліджувати явище і процес, і будь-яка методика, вона має певні етапи реалізації. А метод, навпаки, має не етапи, а кроки. От я і для себе хотів уточнити, де тут етапи, де тут складові, але ви відповіли, я зрозумів вашу думку. Будь ласка, третій слайд. О, вибачте, 30-й. Це послідовно, хочу, щоб вас не відволік, ну, скажімо. 30-й, вибачте. Так, у мене запитання ось яке. Система управління інформаційно-психологічним впливом. Мабуть, це та інформаційна технологія, яку ви захищаєте і яка вами подана як той інструментарій, який дозволяє виявляти інформаційно-психологічні впливи. Це інформаційна технологія, ну, її, скажімо, внутрішня начинка, да? Так, що вона безпосередньо складається. Да. Да, от я хочу для себе уточнити наступне по цій інформаційній технології, яку ви запропонували. Звичайно, абсолютно її складові є, ну, скажімо, правильно визначеними, і підсистема моніторингу, виявлення та ідентифікації однозначно, і підсистема оцінювання. А далі що з цим впливом здійснюється? Куди він? Оцінили ми. Негативний вплив містить ознаки, скажімо, маніпулювання, а далі що? Далі ми будемо продовжувати свої наступні дослідження, це процеси вже протидії безпосередньої боротьби. Правильно, я вас до цього і підводив, що система повинна бути замкненою. Але якщо це є предмет подальших досліджень, можу також погодитись. Зараз ми робили просто результат. Ми його виявили, система демонструє результат, оцінили, демонструвала результат. Владислав Сергійович, скажіть мені, будь ласка, а для яких мов чутлива ваша інформаційна технологія? На тих слайдах, які я бачив, і в дисертації було зазначено, що дослідження проведено апробацією на україномовних, на російськомовних і навіть на білоруських, от телеграм, скажімо, якихось речах. Скажіть, будь ласка, до яких мов чутлива? Зараз ми самі ці датчики, модулі забору інформації налаштовані є на 5 мов, це як до нього наявні 5 бібліотек, які підтримують мовний контент. Це англійська, французька, німецька, українська, російська і білоруська. Це ми спеціально розмахали. А які словники ви підключали? Підключали словники, це відео пентести, вони йдуть базові модулі окремо до самого матеріалу. А скажіть, будь ласка, антологія речень, які досліджуються, і взагалі тих повідомлень, які містять ознаки інформаційно-психологічного впливу, це літературні речення, чи це сленгова мова спілкування в соціальних мережах? Окей, там гудбай, там так і так далі. Саме йде, потім ці словники, вони першими використовуємо, вони містять не так, точніше, і як і літературні слова, так і слангові речі, тому що ці словники вже
виробляли саме компанії OpenText із використанням соціальних мереж, тобто вони для навчання для формування цих студентів вони використовували потенцій соціальних мереж, де збільшував сам була мова. Також насильниками працюємо вже і ми, наприклад, для української мови, ми зараз і російською мовою. В російській мові там нас більше добутки, ми розширюємо їхні сісовники військовими термінами різні, військовим сранком. Тому що, наприклад, ми також використовуємо і для аналізу перехоплення російських військових службовців для того, щоб можна було одразу нормально сформувати собі початку операцію, уявлення, про що йде мова. Дякую вам. І останнє запитання до вас. На вашу думку, ті дослідження, які сьогодні проводяться, мабуть, фундаментального плану відходять на другий, як то кажуть, на другий план, да, така тавтологія вийшла, але все ж таки будь-яке дослідження повинно мати яку-то прикладну сторону. На вашу думку, та інформаційна технологія, яку ви запропонували, де вона може бути впроваджена, хто може бути її замовником і що треба для того, щоб вона вже працювала на сьогодні на державу? По-перше, вона вже працює на державу. У нас є співпраця з військовою частиною, яка 14-10. По-друге, є також ідея розвивати її у частині комерційного продукту для компаній, є для зробіння контенту соціальних мереж. Ще розвивати її на це. Дякую вам. Тобто сектор безпеки і оборони замовник, так? Да? Дякую. Плюс. Дякуємо. Будь ласка, можливо, ще хтось зробить запитання? Я невеличке питання. Скажіть, будь ласка, ось соціальні мережі, так? Які саме соціальні мережі, які особливості враховуються? Тобто, для прикладу, що я маю на увазі, що не всі соціальні мережі є, наприклад, відкриті для вашої системи моніторингу. Є певні обмеження там для того ж парсингу, як ви з цим боролися, чи можливо ви обходили якимось чином ці питання? Ну, до Телеграму час було найлегше зробити роботи, якщо API шукаємо в Телеграмі. Для Фейсбука ми робили академічний допуск до UEO API, там йде більш розширені стандарти. Типу, нам потрібно, але єдине, що ми беремо, це просто забираємо контекст. Ми просто бачимо пост, ми беремо текст інформації і силочку на нього. В Твіттері отримали API, і воно досить дуже широке. Є пане до TikTok, але ще не опрацьовуємо. Добре, а наприклад, соціальні мережі, які використовує наш ворог, скажімо там, ВКонтакте, Однокласники, ми використовуємо? Також є це в планах, але там є інша проблема, що коли ти підключаєшся з українського сервера до їхніх, вони блокуються підключення, підключаєшся через VPN, вони бачать якісь аномалії, вони заблокують, необхідно не тих російських VPN для цього, щоб або вже в їхніх сусідів, це не це ще таке слухати. Добре, дякую. Колеги, чи з'явилося, можливо, ще питання? Немає запитань. Добре, тоді я пропоную перейти до наступного нашого етапу. Здобувач ознайомився попередньо і зараз готовий відповісти на ті зауваження, які місяця будуть опоненти та рецензенти. Будь ласка, до мене було опрацьовано усі отримані від компетенції, з більшістю зауваження погоджуємося. Єдине, що я хотів, аби було на червоній лінії йшли зауваження щодо самої нейронної мережі, це що і Валерій Валерійович, це той Іван Романович Олійського. Хотів би коментувати, що ми використовуємо референтну нейронну мережу, цього дійсно немає дисертації, тому що мені ставилося вже безпосередньо референтну нейронну мережу, а там з'явилося в процесі дослідження, там під час ковіду, де бачив, що експерти не можуть зібрати, і у синхронного допису займає багато часу. Використовуємо рекуратну нейронну мережу, для тренування використовується семерт об'єднаний ситуації покидки рентні референтні люди. Також я вже попередньо відповів на зауваження Руслана Валентиновича щодо реалістичних правил і щодо класифікації, чому так ділить мені своїм питанням та презентувала. Семеничні зауваження ми повністю погоджуємося. І буду підрахунок моїх у наших подальших дослідженнях. Добре, це про зауваження Валерія Валерійовича чи загалом? Тут про нейронну мережу, так погоджуємося з іншими самоповажними. Про нейронну мережу буде Валерій Валерійович, Оксана Валентиновича, також Валерій Валерійович. Добре, шановні рецензенти,
пропоненти, чи є, чи погоджуєтесь ви з тим, що відповідна погоджуєтесь зауваження? Погоджуєтесь. Добре, тоді пропоную перейти до наступного етапу. У кожного з вас, у кожного з нас достану проєкт рішення спеціалізованої вчені ради. Я пропоную кожному, скажімо, в контексті нашого проєкту рішення висловитися в нашій дискусії. Давайте розпочнемо з Валерія Олеговича, він перший нас задав запитання. Дискусія, підтримуєте? Ви підтримуєте? Ну, по-перше, робота є, робота гарна, є дуже така фундаментальна апробація. У вас є публікації. Так. 5 куточок. Ух ти. Ну, тут у нас 5 куточок, деякі доктора наук не мають, розумієте? Скажімо так, я от Руслан Валентинович, мені сподобалось, він так от питання щодо інформаційної технології, так задав, тому що дійсно, якщо ви захищаєте, ну, ваша робота, як кажуть, комісія, там, рецензенти, коменти, вони зрозуміли так, що ви хотіли донести. Але треба ж все ж було більш формалізовано донести до нас з точки зору, так, іменно паспорта спеціальності, так? А як кажуть фундатори цієї спеціальності, це інформаційна, ну, що таке інформація? Це база даних, є інформаційна технологія, і за допомогою її ви отримуєте базу знань. От який формат ми хотіли, ну, особисто я хотів би побачити. Ну, у нас зараз спеціальність комп'ютерні науки називається, а інформаційні технології загалом мало, тому тут, в принципі, і... Да. Да. Все, так що, ну, я з точки зору от, того, з приводу, значить, математичної аналітики, я почув, от, все, я відповідь задоволений. Все, так що роботу буду підтримувати. Все, добре. Дякуємо. Дякуємо, будь ласка, Дмитро Миколаївна. Так, ну я теж хочу висловити свою підтримку здобувачу. Робота актуальна, безумовно. Мені сподобалося і викладення її, і апробація, і запис. Ці питання, які ми собі ставили на все відповіли. В принципі, ми всім задоволені, тому буду підтримувати роботу. Дякую. Іван Романович, будь ласка. Так, колеги. Перед усім хочу сказати, що насправді в теперішніх умовах безперечно робота є актуальною і, можливо, в майбутньому є її можливість покращити, інтегрувати відповідно для захисту наших дітей, тобто студентів, школярів, тобто такі речі, які зараз все-таки потрібні і на які треба звертати увагу. На сім'ї військових, відповідно, впровадити ті всі речі для того, щоб все ж таки ми мали більший захист в плані критичного мислення і в плані, відповідно, того всього впливу інформаційного, гібридного, який зараз іде в час війни. Тобто сама ідея роботи, вона хоч і починалася 4 роки тому, коли ще такого не існувало. Тобто був гібридний вплив під час війни попередній, з 2014 року, але так масово воно не було. І відповідно це, можна сказати, що робота, яка випередила, можливо, себе в плані реалізації, і треба, щоб вона покращувалася, удосконалювалася, і сам же здобувач тільки вперед далі йшов. Тому, беззаперечно, я радий, по-перше, її опанувати. По-друге, беззаперечно, у здобувача є достатня кількість публікацій і висвітлення даної роботи у відкритих джерелах. Знову ж таки, питання, чи в відкритих джерелах варто було її публікувати, якщо все ж таки вона може використовуватися військової тематики, тобто вже це питання до керівника. Якщо будуть подальші якісь наробки, тобто щоб такі речі, можливо, не висвітлювалися в відкритих джерелах. От, і тому, в принципі, бажаю успіху і підтримую дану роботу теж. Дякую. Дякую, Руслане Валентиновичу, будь ласка. Дякую, шановний голово. Так, шановні колеги,
В цілому також заслухавши, почитавши, ознайомившись, хочу знову ж таки повернутися до скажімо, до галузі знань, які захищалися, і професор Козловський відмітив також. Але незважаючи, я хочу наголосити ось на чому. Незважаючи на те, що це комп'ютерні науки 122, обов'язково має бути в дисертації постановка наукового завдання в формалізованому вигляді. У формалізованому вигляді. Ну, можливо, і такий підхід, який ви запропонували, має місце, адже от ми обговорюємо рішення спеціалізованої вченої ради, і на другій сторінці там є така одна із останніх фраз, озвучені ними зауваження та побажання. Ну, у мене є пропозиція замінити це слово «побажання» на «рекомендації». От я вам рекомендую наступне ваше дослідження звернути увагу і наукову проблему ставити у формалізованому вигляді. А побажати я вам можу щастя, здоров'я і всім нам перемоги. Дякую. Дякуємо, Руслан Володимирович. Так, шановні колеги, в принципі всі в нас висловилися, тому є пропозиція перейти до відкритого голосування. Пропоную голосувати, просто піднявши руку. Я думаю, так буде зручно, колеги, які команди. Тому ставлю на голосування питання щодо присудження ступеня доктора філософії Грізєву Владиславу Сергійовичу в галузі знань 12 інформаційних технологій за спеціальністю 122 комп'ютерні науки. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Дякую. Дякую, колеги. Ми з вами прийняли рішення, внесли побажання наших шановних офіційних опонентів до рішення спеціалізованої вченої ради. Ось, за результатами голосування ми отримали за 5 членів ради, проти голоси відсутні. Таких, які утримались, теж відсутні. І на підставі результатів відкритого голосування наша спеціалізована вчена рада, створена в Національному національному університеті Міністерства освіти і науки України, присудила Грізєву Владиславу Сергійовичу ступінь доктора філософії з галузі знань 12 інформаційної технології за спеціальністю 122 комп'ютерної науки. Чим я вас щиро вітаю. Шановні колеги, можливо, хто ще бажає щось сказати? Будемо, будь ласка, Руслан Володимирович. Так, шановний голова, шановні колеги, шановні здобувач, дозвольте мені, по-перше, подякувати за участь в тому заході, в якому я мав честь прийняти. Адже в складних умовах, незважаючи на воєнний стан, на інші обмеження, Національний авіаційний університет тримає планку, продовжує наукові дослідження. Це дуже приємно, це перше. Друге, я дуже радий бачити своїх колег, як то кажуть, в здраві, всім нам його і бажаю в подальшому. І сподіваюся, що після нашої перемоги наші зустрічі офлайн стануть більш частішими. Радий всіх був бачити, всім натхнення і перемоги. Дякую. Дякуємо, дякуємо взаємно. І вітаю здобувача. Я здобувача вже вітав, я привітаю керівника. В принципі, тут його заслуга теж є, і Андрію бажають подальшому брати собі нових здобувачів, гарні теми, гарно їх захищати, відповідно. Ну і Владиславу бажаю теж брати приклад і вже задумуватись над тим, щоб, можливо, собі якогось аспіранта брати і продовжити дану роботу. Дякую. Дякуємо, колеги. На цьому будемо завершувати наше засідання ради. Всім дуже дякую.